Росія не просто хоче зірвати саміт миру, але й має конкретний план, як це зробити. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з представниками держав-партнерів і міжнародних організацій, які працюють в Україні. За словами президента, у нього є точна інформація від розвідки про те, як Росія хоче зменшити участь країн у саміті і робити так, щоб миру не було ще довше. Треба разом протидіяти цьому, адже всі однаково зацікавлені, щоб примусити Росію до миру і поваги до міжнародних права, підкреслив Володимир Зеленський. Ну, я одразу нагадаю, що саміт миру має пройти 15-16 червня у Швейцарії.